Про поточний момент, нинішню ситуацію на фронті, на вашій ділянці, те, що можливо відкривати. Ну і, власне, як ви відчули результати і наслідки вчорашніх обстрілів? Я можу констатувати зараз одне те, що про обстріли, на жаль, для Донецької області, починаючи там з початку війни, обстріли не вщухають різних калібрів, від систем там дрібного калібру до ракетних ударів. Ракетні удари так само відбуваються і по Краматорську, і Слов'янську, і Бахмуту, і по всім іншим прифронтовим містам. Ми маємо говорити про напружену ситуацію, починаючи від Солідара і на південь до Авдіївки, до Мар'їнки. От, власне, вся ця схід Донецької області – це напружена ситуація. Ворог намагається прощупати наші слабкі місця і закріпитися, зайти хоча б одне місто. Але з початком зими, вже зима почалася, ворог не зайшов в жодне з цих великих міст. Тобто для ворога це великі незручності, логістичні, побутові. Ми маємо говорити про те, що погода впливає, скажімо, складні побутові умови для проживання, для виконання задач, для боїв в таких складних погодних умовах, в мороз, лякоть, в дощ, як для наших бійців, але ще маємо говорити, що в таких умовах ворогу набагато складніше вести наступ. Хоча вони не цінують солдат, не піклуються про їхні побутові умови. І маємо ще так само говорити, що ворог несе втрати не тільки від нашої артилерії, від захисників Бахмута, від захисників України, але ще від побутових умов, в так звані санітарні 300, які там хворіють, простужуються, замерзають в цих окопах. Вони і не цінують своє там біологічне сміття, своїх злочинців, своїх вагнерівців, найманців, цих вбивць, яких посилають штурмувати на амбразуру українській позиції. Пане Володимире, як багато цієї живої сили зараз посилають? Що ви бачите, чи якось змінилася ситуація зараз порівняно із тією, яка була 2-3 тижні тому? Тоді говорили про безпрецедентно велику кількість ось цих недовчених мобілізованих і цифри втрат загалом російської армії в війні. Тоді в ті дні становили по 500 людей щодня. Це серйозні цифри, і це цифри, які не можуть не помічати в Російській Федерації. Зараз вони трішечки менші, це означає, що менше мобілізованих кидають. Власне, ситуація сьогодні, то вона за сьогоднішній день спокійніша, але статистику міряти тут неможливо, тому що день від дня відрізняється, і це перерва там декілька годин чи декілька десятків годин, все. Тобто отак, в принципі, вимірюються такі так звані перерви між обстрілами, перерви між атаками. І ні в якому разі не можна розслаблятися. І повторюсь, ворог не змінив тактику. Тобто так само часткова тактика вогняного валу. Чому частково? Тому що у них помітно менше артилерії, помітно менше боєприпасів в порівнянні з нашою артилерією. Але все ж таки вони продовжують накривати квадратами, продовжують нищити села, нищити Бахмут, зрівнювати з землею будівлі, будинки, приватні сектори Бахмута на підході до міста, східна околиця Бахмута, там, де зараз пролягає лінія фронту. Тобто ворог не зайшов в жодне велике таке місто, в Бахмут, зокрема, і в Авдіївку ворог так само намагається, але суттєвих успіхів у нього немає. І так само вони продовжують застосовувати цю тактику, посилаючи зеків, посилаючи вагнерівців, посилаючи... Загалом можна підсумувати, назвати всіх цих солдатів одноразовими солдатами. Вони використовують їх як той самий боєприпас, єдине, що біологічний боєприпас, який йде з автоматом і не повертається назад. І таке враження, що для них, от ви правильно сказали, не можуть не помічати. І чим більше солдат з цих штурмових груп, з цих штрафбатів, образно кажучи, не повернеться, тим більше шансів, що в країні окупанта, в Росії, не будуть помічати тих солдатів. Банально нема кому розказати про ці шалені втрати, про те, як їх командування кидає фактично на м'ясо і в жахливих побутових погодних умовах.
Тобто тут знищується і жива сила, але знищується і можливий голос, який може розповісти про війну. Якщо не повертаються, то в Росії і не дізнаються, що ж тут відбувається насправді. Вони дуже слідкують за тим, щоб не посівали паніку, тобто ізолюють групи, які підвозять. І от по тому, як спілкувалися з полоненими, то дуже багато розказують, що їх привезли, дали наказ, послали. І їх тільки привезли. Тобто вони не спілкуються з тими, хто тут вже давно, або хто вже бував в тих атаках. Вони постійно намагаються все нове і нове біосміття сюди посилати, сподіваючись на якийсь успіх. Але давай відверто казати, вони наткнулися на стіну у вигляді Бахмута, вони наткнулися на стіну у вигляді позицій, які там є на південь, на північ від Бахмута, і не можуть просунутися вперед і несуть втрати. От за ці місяці їхні втрати десятками тисяч насправді. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от зараз ми говорили трішки про сезон, ми говорили про осінь-зиму, і дійсно багато теоретичних розмов, що це насправді період, коли ніби не зробиш активних наступальних дій, але і закордонні британці, американці, і українські експерти зауважували, що Україні варто скористатися певною перевагою, такою тактичною перевагою, перевагою моменту, і використати свій потенціал прямо зараз. Ви бачите можливість зміни характеру цих бойових дій на вашій ділянці? Для того, щоб це не було постійне перемелювання і щоб ми кожного разу говорили важко, дуже важко, але без змін. Що може змінити ситуацію? Я хотів би відверто вам сказати, що ми чекаємо той момент, коли оці одноразові солдати закінчаться. Вони мають будь-якому випадку рано чи пізно закінчитися оці от ванті дураки, які афористи, які намагаються зловити якийсь золотий куш, як сіли у в'язницю, намагаючись втекти від там будь-якого російського правосуддя, так зараз намагаються втекти від української кулі, там зігравши якусь в лотерею, вийшовши на свободу, там ще заробивши якісь криваві кошти. Тобто це там злочинці в квадраті, яких ні на чому не навчили те, що вони сиділи у в'язниці. І я сподіваюся, що рано чи пізно дійде, що ця лотерея в один кінець. Тобто переможці в цій лотереї просто не передбачено, тому що переможці розказують правду. Скажімо так, ця лотозабава перестає існувати, тому російське командування не зацікавлене, щоб хтось з цих зейків, вагнерівців, скажімо так, залишався живим після цих штурмів і атак. І ми сподіваємося, що рано чи пізно ці от ваньки закінчаться, і як було на Херсонському напрямку, на Харківському напрямку, ініціатива прийде до української армії, тобто ініціатива буде за нами. Це трапиться тоді, коли у ворога буде суттєвий мінус в людських ресурсах, суттєвий мінус в техніці, в боєприпасах, в артилерії, що дозволить нам перехопити цю ініціативу для того, щоб почати контрнаступ. І повірте, навіть зараз оборона не є статичною, оборона є динамічною. У нас події в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, там в тому числі і в Ірпіні, навчило, що треба воювати швидко, динамічно приймати, швидко приймати рішення. І це війна технології. Тобто не треба сидіти на одному місці і чекати, поки по тобі прилетить. Треба виявляти ворога, знищувати ворога, діяти на випередження. І головна мета – знищити критично велику масу ворога. Виявити ворога, знищити його, нейтралізувати тощо. Тобто, а як це будемо робити? Це вже хитрість командування, хитрість командирів, сержантів на місцях, які, в принципі, і проявляють, тому що Бахмут і оборона Бахмута тримаються навколишніх околиць. Власне, ішлося про те, що росіяни оцим артилерійським вогнем намагаються просто стирати забудову в тих місцях, де, власне, відбуваються оці зіткнення, щоб не було за що українцям зачепитися. Це я в лапках так говорю, ось про те, що зачепитися, образний абсолютно вислів, аби не було жодного способу захиститися, аби не було певного прикриття. Цю тактику вони продовжують застосовувати? Наскільки зараз важче триматися в силу того, що вже тривалий час ідуть бої, і дійсно, я розумію, багато будинків знищено.
дійсно це правда, вони продовжують використовувати цю тактику накривання і випалювання квадратами, випалювати там, ну, квадратними кілометрами по лінії зіткнення, по лінії фронту. Але давайте так само казати, що ворог підійшов до цих кордонів там за останні там 4-5 місяців, тобто на околиці Бахмута. І перед цим він застосовував таку саму тактику, і ворогу так само наступати або з полів, або вже з переорених сіл, посадок, там будівель і все інше. І в цьому є, в принципі, і хитрість, тому що ворог перед тим, як просунутися там на декілька там жалюгідних декілька сот метрів, він випалює, і йому так само нема де закріпитися. І ці всі великі штурмові групи, вони як на долоні. Тому, скажіть... ну, тому саме немає де закріпитися, і тому їм так само немає де тримати оборону і по чому просуватися непоміченими в якихось укриттях для того, щоб пройти на той рубіж, звідки вони можуть починати атаку. Тому, ну, знову ж таки, кажу, в цьому є проблема для ворога, те, що вони несуть величезні втрати. Пане Володимире, про сусідні напрямки поруч із вашими, за оцінками ваших колег, що можете сказати, наскільки спокійно-неспокійно, важче, легше порівняно із Бахмутом наразі? Куди ворог намагається тиснути найбільше? Вони намагаються прощупати слабке місце, у них немає змоги по всьому цьому східному напрямку тиснути. І вони, ці от артилерійські угруповання, які вони переміщають з одного міста, з одної точки на іншу точку тощо, тому що в них немає вже того ресурсу. Ну, я сподіваюся, принаймні, знову ж таки, повторюсь, я не хочу там в ефірі чи загалом казати, що ми там перемогли, недооцінюємо ворога, і ворог вже майже розбитий. Тобто теж не хотілося б там, щоб складалось враження. Недооцінки ворога, адже ворог дуже ще величезний, сильний, і у нього там запас цієї дурі дуже, дуже великий. Але те, що відчувається, то вони не можуть сконцентрувати удар по всій цій величезній ділянці.